Знову обшуки в окупованому Криму. Російські силовики вдерлися до будинку голови Судакського регіонального меджлісу Ільвера Аметова. 20 ОМОНівців зі зброєю обшукали також кафе, яке належить його родині. В чому окупанти звинувачують Ільвера Аметова та інші подробиці сьогоднішніх облав – далі в сюжеті. Об 11-й ранку до будинку Ільвера Аметова вдерлись російські силовики. З собою вони мали постанову, в якій вказано провести обшук у всіх помешканнях, які йому належать. Все відбувалось без адвоката, самого Аметова не випускали з будинку. Силовики вилучили його посвідчення голови Судакського регіонального меджлісу, а з приватного історичного музею – старовинну колекційну зброю – револьвер «Наган», автомат «Шмайсер» і 2 рушниці. Як пояснив Аметов, всі дозвільні документи на зберігання історичних експонатів у нього були. Прийшли вранці, десь в 11. Я якраз прийшов після крапельниці. Провели обшук. Є стара зброя з музею, зробив військовий куточок. Все це забрали, все подивилися, папери подивилися. Не пам'ятаю, чому їх збирав. А зараз вони і на набережній проводять обшук без мене. У мене там кафе, багато людей працює. Все узаконено. Все літо не давали нам працювати. 1 раз на тиждень обшук. Тепер і до будинку дісталися. Біля 20 озброєних ОМОНівців з ФСБівцями вдерлись і до кафе на набережній Судаку, яке належить Ільверу Аметову. Окупанти йому закидають виробництво, зберігання або збут товарів, що не відповідають вимогам безпеки, публічний заклик до здійснення екстремістської діяльності та збудження ненависті або ворожнечі. Проводяться дії на основанні якоби нарушень по поводу оборота, хранения и распространения товаров, не соответствующих требованиям безопасности. И, вероятно, именно по этому поводу проводятся такие же оперативные мероприятия в кафе, которое принадлежит Ильверу Аметову, находящееся на берегу, на набережной города Судака. Ну и статья 280 и 282, в которой говорится о разжигании ненависти, об экстремистских призывов. Тиском і залякуванням кримськотатарського народу цю чергову облаву назвав голова меджлісу Рафат Чубаров. Він переконаний, репресії окупантів лише гуртують людей. 5 років люди живуть в такій ситуації. Люди гуртуються, можливо, якісь слабкі духом відходять, але люди вже не просто звикли, люди розуміють, що ці обшуки, арешти – це така форма залякування, і вони не піддаються цьому залякуванню. Це вже не перший обшук окупантів у будинку Ільвера Аметова. Минулий стався 7 травня 2017-го. Крім того, ФСБ навідувались до голови Судакського регіонального меджлісу у грудні 2015 року. Тоді свій візит окупанти пояснили підривом в Херсонській області електроопор, за якими подавалася електроенергія на анексований півострів. За фактом порушення недоторканності оселі Аметова Національна поліція в Автономній Республіці Крим зареєструвала кримінальне провадження. Надія Михайлова, Заман, АТР.